В Мелітопольському районі продовжується низка мітингів проти третьої хвилі мобілізації до Збройних сил України. Сьогодні мешканці трьох селищ району – Костянтинівки, Вознесенки та Мордвинівки – перекрили трасу в районі проїзду до Вознесенки. Десятки жінок блокували рух автівок та вимагали, щоб до них приїхали представники районної влади та військкомату. Загалом вимоги та гасла жінок нічим не відрізнялись від тих, що лунали на минулих мітингах. Як відзначають представники правоохоронних органів, на всіх акціях протесту можна було помітити одні й ті ж обличчя. Мітингувальники вдалося умовити розійтись начальнику Мелітопольського відділу міліції Олександру Мальковському. Він повідомив, що голова Запорізької обласної державної адміністрації Валерій Баранов збирає екстрену нараду за участі районної влади, щоб розглянути вимоги і питання мітингувальників. Шостого серпня в селі Тамбовка був пошкоджений водогін, який забезпечує питною водою місто Мелітополь. Для ліквідації пориву на місце пригоди негайно виїхали спеціалісти комунального підприємства «Водоканал». В этом месте проходит водовод диаметр 500 на город Мелитополь. Это основная водяная жила на город Мелитополь. То есть основная масса воды с Новофилипповки, с насосной, по этому водоводу получает город Мелитополь. За словами спеціалістів, причиною аварії стало роз'єднання сполучення між основним водогоном та водною мережею кооперативу «Лісовий». Роботи з ліквідації пориву тривали 2 години. Завдяки оперативним діям спеціалістів КП «Водоканал» перебоїв з подачею води у Мелітополі вдалося уникнути. Голова Мелітопольської районної державної адміністрації Олександр Мордик продовжує свої виїзди до сільських рад району з метою перевірки бюджетних установ та готовності учбових закладів до нового навчального року. Днями районний очільник завітав до Новинської сільської ради. Місцеві школи вже майже повністю готові для того, щоб відкрити свої двері для дітей у вересні. Закінчується ремонт у дитячому садку, після якого в ньому планується організувати ще одну дошкільну групу. Під час кампанії по благоустрою населених пунктів сільської ради було висаджено 540 дерев. Дерев дуже багато. І дуби, і кльони, і катальпи, і іви, і берези, і сосни, і пірамідальні туї. У нас всі дерева, всі дорогостоючі. Ну, поселок ми озеленили дуже здорово. Також у ході ознайомлення посадовці завітали до села Данило-Іванівка, де проходить ремонт місцевого водопроводу. Справа в тому, що на цій ділянці з самого початку заклали браковану трубу, яка й була причиною постійних проблем з водопостачанням. Ми більше року шукали гроші, знайшли ми зараз гроші, приобрели цю трубу, організували підприємців, всіх спонсорів, розрили. Зараз положимо нову трубу, щоб не було в людей пориву. Після завершення огляду Олександр Мордик дав оцінку підготовчій роботі Новинської сільської ради. Впечатлення у мене хороші. Хочу відмітити хорошу роботу руководства сільського совету по благоустройству села, по допомогі нашим отраслям образування, здравоохранення. Я не був здесь на протяжении 5 років і бачу положительну динаміку. В цілому Новинському сільському совєті створені умови, нормальні умови для проживання, для учоби і проведення досуга. Також районний очільник відзначив, що сільським радам Мелітопольського району вдається добре виконувати поставлені задачі, незважаючи на економічну кризу в Україні. До кінця серпня голова райдержадміністрації планує відвідати всі без винятку сільські та селищні ради району з аналогічною перевіркою. Минулого тижня працівники державного підприємства дослідного господарства «Відродження», навколо якого точиться чимало суперечок щодо розпаювання його земель, заслухали доповідь виконуючого обов'язки директора підприємства Володимира Журавльова.
Нагадаємо, що мешканці села Відродження, переважна кількість яких не є працівниками господарства, неодноразово проводили акції протесту. Під час них селяни вимагали розпаювання земель дослідного господарства Відродження та зняття з посади Володимира Журавльова. На зустрічі із колективом керівник відзвітував про ситуацію, що склалася з бюджетом дослідного господарства, та відповів на питання працівників. Володимир Журавльов зазначив, що посіви господарства з 2012 по 2017 рік знаходяться у заставі по форвардним контрактам перед товариством «Торговий дім «Украгропром». Також є кредиторські заборгованості перед товариством «Торгова аграрна компанія». Загальна сума боргів складає близько 17 мільйонів гривень. Володимир Журавльов зазначив, що підприємство вже було боржником, коли він приступив до виконання своїх обов'язків. Я возив в академію, щоб подати в суд на «Агропром». Вони пройшли як першими, із 16, яких вже будуть подавати на суд. Суда ще не було, тобто чекаємо рішення суду. Для нас найголовніше, щоб не відтягнути час, а щоб реально зменшити кредиторську задовженість перед «Агропромом». Тобто там накручено десь процентів, ну, можна говорити 30, 40, 50, 30, 20, не знаю скільки. Тобто суд має определити і винести вердикт. От цього, в принципі, ми очікуємо суду, який буде... Я сподіваюся, в цьому році. Щодо питання розпаювання земель дослідного господарства Відродження, то Володимир Журавльов зазначив, що цю проблему нещодавно обговорювали на зустрічі аграріїв із міністром аграрної політики та продовольства України Ігорем Швайкою та передав відповідь державного очільника працівникам підприємства. Також Швайка остановився кратко на розпаюванні державних підприємств. Я абсолютно говорю вам то, что он сказал. На сегодняшний день не стоит вопрос о распаивании государственных предприятий. Я говорю так, как оно есть. Не потому, что я там не хочу или еще кто-то. Во-первых, закона нет. Раз, с 2010 года его отменили. И второе, это государственные земли. Принимают решения как Академия, так и Кабмин, и Верховная Рада. Як зазначає Володимир Журавльов, цього року, незважаючи на економічні труднощі, підприємство змогло вдало провести зернозбиральну кампанію. Так, по валу зерна дослідне господарство Відродження зайняло друге місце в районі і зібрало 6478 тонн зерна. Керівник господарства покладає надії, що завдяки таким результатам потроху вдасться відновити сільгосптехніку. Під час спілкування з керівництвом людей турбувало питання виділення земель під пасовища для домашньої худоби, на що Володимир Журавльов зазначив, що для цих потреб вже відведено 16 гектарів землі. Наразі селянам слід оформити її у сільській раді. Учасники зборів не залишились осторонь і проблем соціальної сфери села Відродження та попросили свого керівника посприяти у відкритті дитячого садка. У відповідь Володимир Журавльов пообіцяв у межах можливостей надати свою допомогу. Також перед присутніми відзвітували головний агроном та головний інженер підприємства. Після чого на зборах колективу було одностайно затверджене рішення визнати роботу державного підприємства дослідного господарства Відродження задовільною. На що чекати мешканцю Мелітопольщини, якщо в нього буде потреба отримати публічну інформацію від фахівця районної державної адміністрації? По досвіду люди знають, що не завжди в таких випадках все йде без перешкод. І не тому, що посадовці роблять це навмисно, а тому, що службовці не завжди встигають опанувати нові закони і постанови. Ось чому минулого тижня в Мелітопольській районній державній адміністрації пройшов семінар, на якому співробітникам установи розповіли нюанси закону про доступ до публічної інформації. За проведення заходу відповідала громадська організація «Укрпростір», яка проводить свої семінари для держслужбовців по всій території України. Даний семінар було організовано саме для співробітників різних структурних підрозділів районної адміністрації, яких питання доступу до публічної інформації торкається у першу чергу. Тому що звернення
людей, жалобы, встречи. Все это проходит на уровне районной администрации. Ну, нас тут вроде Мелитопольский район сказали, что особых и жалоб, и таких вопросов, которые они вот анализировали по области, значит, нету. Ну, приглашены все специалисты, руководители, приглашены члены общественного комитета Мелитопольского района. Я думаю, что это семинар будет полезным для всех. Директор організації «Укрпростір» Наталія Селюкова розповіла про найбільш актуальні запитання, які хвилюють не тільки співробітників Мелітопольської районної адміністрації, а й інших установ, в яких проводилися подібні семінари. По срокам, каким образом дать ответы на некорректно составленные информационные запросы, какая информация должна содержаться на информационных стендах, какая должна размещаться на сайтах, каким образом это все упорядочить. Ну и часто возникают конфликтные ситуации по принципу, вот нам задали тот или иной запрос, должны ли мы на него отвечать. Присутні дізналися, за що відповідає державний службовець, а також про адміністративну та кримінальну відповідальність, яка чекає на них у разі порушення закону про доступ до публічної інформації. Окрім цього, Наталія Селюкова відповіла на чималу кількість запитань від співробітників адміністрації щодо конкретних випадків під час їх роботи в нашому районі.